Честно, да. Тобто, знаєте, як це той чоловік, який починає читати, це вже новичок. Вперше аматори та професіонали з нард можуть позмагатися в обласному турнірі. Змагання організатори проводитимуть за довгим форматом, яким грають європейці. Турнір присвятили відомому мандрівнику Аль-Ідріссі. Саме він виготовив карту, де зобразив торгові шляхи. На ній також вперше в 1154 році з'явився Ужгород. Насправді досі залишається загадкою, хто є винахідником нард – перси чи індуси. Та не меншим спірним питанням, яка гра з'явилася першою – шахи чи все ж таки нард. Дошка – це земля, шашки – це люди, да, на ній. Гравці, які сидять навпроти – це царі, які керують цими людьми. Кісточка, яка кидається, да, це воля Бога. Ніхто не знає, як вона покотиться, да, і тому не гравці грають, не царі, а воля Божа. Організатори запевняють, що на Закарпатті виявляється багато хто грає в нарди. До того часу, поки я не почав грати, я не мав згадки, що стільки людей і грають, так само, як і ми. І на нашу думку прийшла от така ідея – створити федерацію Закарпаття, так само і всеукраїнську федерацію, мали би більше заохочення і більше популяризації в нашому місті, в нашому краї. Але це не тільки гра, це своєрідне шоу, адже під час змагання трапляються різноманітні казуси. Грають дуже активно, дуже страсно, кидають ці кості з балкона, тіляють, другі кості витаскують. Це цілий шоу таке. Тому, ну, я емоціональна. Думаю, що, да, дуже емоціональна гра. Як і в будь-якому чемпіонаті, є й призовий фонд. Призові місця зможуть розділити між собою 50 тисяч гривень. Перше місце переможець турніру отримує 25 тисяч гривень, друге місце – 15 тисяч гривень і третє місце переможець отримує 10 тисяч гривень. Стосовно регламенту, будемо грати весь день в залежності від кількості учасників. Турнір відбудеться 4 травня. Хто не встиг зареєструватися, ще має таку можливість. Вступний внесок – 250 гривень.